Ну, а німці робили облави, шукали за тими. Та й нас зігнали, були ціле село. Пропав німець. У нас тут були у палату. І йшли по припалах. Там були німці на квартирі. І з фронту, йшли з фронту. І тут вони, де Шевченко, де могила, оту. То вони німці віддихали, і тоді зайшли тут до палацу, тут було в палацу, був Павробів. Пропав німець. Пропав німець. Та й тоді був у Стрію, ми строїли місто на молодіжі, такі 21-й рік, 19-20, до Стрія строїти місто. Бавдіш таке називали. Та я був Бавдіш, але був вдома на отпуску, щось там прийшов вдома, та й дійшов тут. Раз. Німці зганяють ціле село на провірку. Куди, кажу? Звісно, на дорогу, вони під хату прийшов, вони дуже не шукали. Отак, кого попали, цей совєт на провірку. Цей совєт, а куди? Цей совєт на провірку. Та прийшли, набрали, що 26 чоловік набрали. Ну, там є в нас така дві дороги, одна до річки, друга. То вони там на одній були людей зігнали, німці, а на другій там арештували. Шнурок по плечі і руки назад, що 24 чоловіка набрали отакого. Їм немає значення, чи то старий, чи молодий. Їм фамілія, вона попала. Фамілія як то буде? Кричав, ага, є то написано, що треба, то добре. А як нема, йде век туди, там всім простителям, то набрати такі дві групи. А кого їм треба, хап його. На ту сторону другу, і руки по плечею, шнурок руки назад, набрали ще 24 чоловіка. І тримали в Дроговичі в тюрму. Місяць, якраз місяць, може й більше. А там був, з села такий був і поляк, Кубрич він вписався. Та й він взяв, та й наші носили передачу до Дроговичим людям. Та й коли того, здибалися з тим нашим, ніби ж там, в Дроговичі коло тюрми, а він був такий мій баншусе, верстусе, якесь такого, яка була команда. Та й тоді каже, а він Ладик називався, Ладик, гей, більше Бога. Та 216 людей німці поарештували, що 25 чоловік. А ти тут коло того, ти не можеш їх випустити, щось так зробити, бо вони ще нічого не так, може, і не винуваті вони, може, і то треба випустити. Добре, я що ще мені вдасть? Я тут постараю. Та нема, другий день чи третій випустив. Та й пустив свободно, та вони свободно прийшли додому, бо вони ж не винуваті. Другого з тюрми випустив, пригнав за ворота, за браму. Нічого, розходіться. Він казав, якщо щось не вдасться мені, якщо, то я піду з людьми втікну. Я не думав вже, що тут робити, бо німці можуть на мене наскочити, насісти. Та я кажу, піду з людьми, піду разом з ними. Та й прийшли люди, та все спокійно, свободно. Їм не було значення, чи то їм треба фамілія була. Та й один старий хлоп, такий старий, кривий, і теж його, це Гайдак фамілія. Ек, сюди. І там зайшла, набрали, бо то поїзд не був, що різна дорога була розвалена, розбита. То вони пішком загнали їх до Жидачева, переночували другий день у Дроговичі, німці тих людей. Там тримали щось так, нічого, ніякого ні слідства, нічого не робили, так і тримали. Тому наші села возили їм передачу тим людям, так дивились тим Владиком, та він вже тоді випустив їх, і так свободно все стало. Каже, пропав німець, бо десь звідси з палацу, десь каже, пропав німець. Та й не за того німці робили облаву. Шукали по селі за бандерами, тут ще не було бандер, то щоб націоналісти. А таке ось. І так, і сяк. А такі були часи. Та це були в часі.